7 в Україні, час новин на Інтері. В прямому ефірі говоримо про всі важливі події станом на цю хвилину. Я Володимир Андрієвський. Доброго ранку. У Маківці на шахті «Північна» загинули 6 гірників, 5 травмовані. Аварія трапилася напередодні ввечері. На копальні стався викид газу повітряної суміші. Під час аварії в шахті прибувало 88 людей. Зараз там працюють рятувальники. На місце виїхав голова Донецької обладміністрації Андрій Шишацький. Для розслідування причин трагедії вже створили урядову комісію на чолі з віце-прем'єром Юрієм Бойко. Вже цього тижня президент може подати на розгляд парламенту кандидатуру прем'єр-міністра. Про це напередодні заявив спікер Володимир Рибак. Прізвищ претендентів він не назвав, мовляв, консультації ще тривають. Також депутати розраховують дійти згоди щодо зміни Конституції. Нагадаю, опозиція наполягає вже цього тижня проголосувати за повернення до основного закону 2004 року. Батьківщина підготувала два документи, в яких пропонує механізм повернення до парламентсько-президентської форми правління. Регіонали заявили, міняти Конституцію готові, але не за один день, а за передбаченою законом процедурою. На що піде щонайменше півроку? Ми вимагаємо, щоб наші проекти постанов, перше, були зареєстровані. Друге, щоб вони завтра були включені до порядку денного. Третє, щоб вони пройшли відповідні профільні комітети в середу. І четверте, щоб ми в четвер виставили на голосування два наших акта. Це конституційний акт, який внесений вже сьогодні більше ніж 200 народними депутатами, і це постанова Верховної Ради України про редакцію Конституції 96-го року. Верховна Рада не має, согласно Конституції, повноважень признавати рішення Конституційного суду неправильним. Не взяв противоправний спосіб прийняти щось толковое. Нельзя. Это будет свое время, подадут в суд, кто-то обжалует, и в зависимости от политической ситуации, кто-то точно так же воспользуется этим. Нагадаю, засідання Ради розпочнеться сьогодні о 10-й. Активісти Майдану збираються влаштувати під стінами парламенту пікет. Вимагатимуть від депутатів ухвалити акт щодо повернення до Конституції 2004 року. Яким буде конституційний лад України, необхідно запитати у всіх громадян. У двох регіонах заговорили про референдум, на якому народ вибере бути країні парламентсько-президентською чи президентсько-парламентською. А вже після цього політикам слід вносити зміни в Конституцію. Референдум називають альтернативою для тих, хто через різні причини не може вийти на Майдан і висловити свою думку. Серед питань, з якими закликають звернутися до країни громадські активісти з Одеси і Харкова, також позбавлення депутатів недоторканності і право народу на недовіру уряду, парламенту, місцевій владі та зміна виборчої системи на мажоритарну. Свої пропозиції ініціатори референдуму вже направили у Верховну Раду і адміністрацію президента. Ми призиваємо істинних патріотів України, проживаючих во всіх регіонах, створювати ініціативні групи по проведенню всеукраїнського референдуму, на якому громадяни України зможуть виразити своє мнення по ряду вопросов. Наша инициатива – это альтернатива Майдану. Да, это попытка путем выражения воли народа стабилизировать ситуацию в стране. Німеччина виступає за мирне врегулювання політичної кризи в Україні. Питання санкцій наразі не розглядають. Європа готова надати економічну підтримку новому українському уряду. Про це йшлося на зустрічі канцлера Німеччини Ангели Меркель з Арсенієм Яценюком та Віталієм Кличком. Українські опозиціонери прилетіли до Берліна в понеділок по обіді на запрошення канцлера. Чартером, щоб устигнути повернутися вночі в Київ і взяти участь у сьогоднішньому засіданні Верховної Ради. Зустріч тривала понад годину. І ось як лідери опозиції прокоментували її результати. Ми розуміємо, що зацікавленість всіх країн, європейських країн, велика для того, щоб Україна була стабільною як в економічному, так і політичному плані, тому що нестабільність в країні, в одної з найбільших країн Європи, може принести нестабільність в цілому регіоні. Треба запобігти насилю і зупинити кровопролиття. Ми вважаємо, що необхідно прийняти закон і перейти від президентської форми державного управління до парламентсько-президентської. Нам потрібен новий уряд, не корумпований, а демократичний і проєвропейський. Цей уряд довіри зможе здобути підтримку від наших західних і європейських партнерів, що допоможе стабілізувати фінансову ситуацію в країні.
На Тернопільщині знайшли зниклі в київській адміністрації комп'ютери. 4 системні блоки, 5 моніторів та клавіатура були з інвентарними номерами КМДА. В міліції кажуть, апаратуру з Києва до одного з сіл Гусятинського району перевозили 3 жителів Тернопільської області, учасники Євромайдану. Затримані пояснили, що перевозили техніку з Києва на прохання свого товариша. На жорстких дисках комп'ютерів документація управління земельних ресурсів КМДА, заявили правоохоронці. Крадіжка сталася у неділю, коли протестувальники звільняли приміщення адмінбудівлі. Тоді у МВС повідомили, що на вхідних дверях деяких кабінетів пошкоджено замки і зникли кілька моніторів. Нещасний випадок у Керчі. Там робітник загинув під кількатонною кам'яною брилою. Інцидент стався у розпилювальному цеху. Брилу намагалися перенести, однак вантажні стропи зіскочили. Шматок каменя заважки 4 тонни упав на людину. Від отриманих травм чоловік помер. Його тіло з-під брили діставали рятувальники. А в столиці Honda не вписалася в поворот і влетіла у тролейбус із пасажирами. Одна людина у лікарні. Інцидент стався на вулиці Еспланадні. Очевидці кажуть, автомобіль спорткласу мчав на шаленій швидкості. На повороті водій не впорався з керуванням і протаранив тролейбус, що стояв на зупинці. Від удару в електротранспорті повибивало шибки. А водії двоє пасажирів, які перебували в салоні, не постраждали. Пасажира іномарки з місця пригоди забрала швидка. Сам горе-керманич відбувся переляком. Обставини ДТП наразі з'ясовують в ДАІ. Туманна, скандальна, не наша. Жіночі перегони з масовим стартом у біатлоністок вийшли багатими на події. Змагання були під загрозою зриву через туман. Потім біатлон обернувся на гірськолижний спорт, причому падали на трасі світові зірки. Українські спортсменки боролися до останнього патрона, але настріляли лише на одне місце в десятці найсильніших, розповідають наші кореспонденти. У цих перегонів спочатку перспективи були вельми неясні. Через сильний туман старт ледь не перенесли. Але раптово розпогодилося, і стріляючі лижники таки вийшли на змагання. Однак сюрпризи для них не закінчилися. На сумнозвісному повороті, де із траси злетів уже із десяток біатлоністок, рівновагу втратила і титулована норвежка Тура Бергер. Стадіон завмер, коли на тому ж місці не втрималася і росіянка Зайцева. Українки підступний віраж пройшли. Я обходила повз. Були моменти і бачила, як в мене на очах хтось з дівчат, Зайцева впала, якраз піднімалась, і хтось проїжджав ще і палку зламав до гонку. Олена уникла не лише падінь, але й промахів. 4 точних стрільби. З такою влучністю можна було розраховувати і на золото. Але в нашого капітана виникли проблеми з лижним ходом. У підсумку 8-ма. Те, що функціонально я не готова, чи не дуже готова, як правильно сказати, не знаю, це на лице і видно, я фізично ходом я не можу боротися на сьогоднішній день з лідерами. Половину дистанції серед лідерів трималися сестри Сумаренко, але у вирішальний момент приціл у дівчат збився. Валя 13-та, Віта 17-та. Я одно скажу, коментувати нічого, дуже тяжело, і фізично, і морально, взагалі, я на даний момент не розраховувала на такий результат. А виграла перегони неперевершена білоруска Дар'я Домрачева. Вона стала триразовою олімпійською чемпіонкою Сочі. Друге місце у чешки Габріели Сукалової, третя норвежка Тіріл Екхоф. Сьогодні аналогічні перегони пройдуть серед чоловіків. Утім, українці в них участі не беруть. Альона Завора, Сергій Ружицький, Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер. Сочі, Росія. І сьогодні на Олімпійських іграх у Сочі визначаться переможці та призери у 7 дисциплінах. Нагороди розіграють у біатлоні, шорт-треку, гігантському слалому, швидкісному бігу на ковзанах, лижному двоборстві. А також у таких видовищних дисциплінах, як лижний хавпайп і сноуборд-крос. На українських уболівальників чекатимуть виступи вітчизняних дебютантів. Софія Власова позмагається за олімпійські медалі у шорт-треку на дистанції 1000 метрів. А от Віктор Пасічник у лижному двоборстві. У Венеції розпочався всесвітньо відомий карнавал. До міста вже з'їхалися тисячі туристів, щоб долучитися до яскравого шоу і пройтися у дивовижному параді масок. У численних палаців упродовж 2 тижнів відбуватимуться бали, втім потрапити на них непросто. Для цього слід стати власником недешевого квитка, а також карнавального костюма.
На Гран-каналі сотні гондол «Венеційський карнавал» розпочинається на воді. У маскарадній флотилії розмістилися тисячі містян і туристів. Взагалі цього року у Венеції очікують 500 000 приїжджих, кожен з яких залишить у місті кругленьку суму. Туристів венеційці люблять та шанують, тож усі, хто відвідав Гран-канал сьогодні, безкоштовно частують наїдками. Тут уже у півдні починають працювати кухні, і кожен охоче може підкріпитися. Просто так, задарма. Карнавал на воді – це не лише лицедійство, а й справжній спорт. Команди гондольєрів змагаються упродовж кількох годин. Хто перший дістався фінішу неподалік площі Сан-Марко, отримує спеціальний приз. Щоправда, італійці за перемогою не женуться і насолоджуються увагою глядачів, що заполонили набережні та мости. У Венеції я вперше. Це справді дивовижне місто. Тут усе напрочуд гарне. Це вперше я бачу такий карнавал, і мені тут дуже цікаво. Упродовж двох тижнів сумувати у місті кохання не доведеться. Щовечора чи не в кожному палацу відбуваються бали-маскаради. Перепусткою на них слугуватиме маска. Тож у Венеції з заходом сонця на мостах та набережних з'являються тисячі людей у карнавальних костюмах. Найбільше в образах казанов та куртизанок. Згасне карнавальна феєрія 4 березня напередодні католицького Великого посту. Ганна Гороженко, новини, телеканал Інтер. Більше новин вже о 7:30. Не пропустіть, бажаю вам вдалого дня та пропоную залишатися з Інтером. Ефір продовжує ранок.